До Дня перемоги Сумська обласна організація партії «Соціалісти» запросила до себе ветеранів Другої світової війни, аби привітати їх зі святом. За одним столом зібралися справжні герої – зв'язківці, розвідники, учасники партизанського руху. Кожен поділився своїми спогадами. Принимали активне участие в бойових діях, подривали воїнські ешелони, живой силой и техникой. Я лично на протяжении 2,5 лет состоял в партизанском этом соединении и являлся членом диверсионно-разведывательной группы. Один з ветеранів до розповіді підійшов з креативом. Чи не усе своє життя він описав у віршах. 17 минуло, пішов наш черед, ушов воювати за совєтський народ. За год до победы, край вечных болот, пришел я под Витебск, связистом на фронт. В июне команда пришла на прорыв, в боях за отвагу, медаль за отвагу, в боях заслужил. Всі вони служили у різних містах та навіть країнах, але згадка про перемогу викликає у всіх однакові емоції. Ми йшли по Чехословацкой земле, в каждое село нас с энтузиазмом встречали. Вот. У них такие привеси были «Наздар», «Наздар», «Наздар». Вот забрасывали нашими цветами. Перед каждым почти домом были накрыты столы. Вот, вот так, вот с таким энтузиазмом, с такой радостью встречали нас чехословаки. Голова Сумської обласної організації партії «Соціалісти» також має військове минуле. Нам зізнався, прийти у політику його змусило життя та сподівання у те, що саме його партія у силах змінити Україну на краще. Я не хочу, щоб мої внуки, а мені 4 внучки моїх, а мені 4, щоб вони жили нормально в державі і не старались убіжати в Польщу, в Германію і в Чехію. Тому життя заставило, в принципі, зайнятися політикою. Сьогодні ми зібралися для того, щоб почтити цей день. Тому що День Победы – це День Героїв. От сидять настоящі герої за столом. Члени партії «Соціалісти» долучилися і до врочистостей у центрі Сум. З квітами та прапорами пройшли у святковому параді.